коли антибіотик, тоді лактіалі журміна пробіотик. Привіт! Таке гарнюнє моє. А що случилося? Скучилась. Я її ж давно не бачила. Я її отколи її не бачила. Отколи горе те случилося. Ну це ж таки я вирощувала. Було лише погоріло все. Ну, 66-го року я на Мінській. У переході біля цієї станції київської підземки Галина Михайлівна торгує квітами вже більше, ніж півстоліття. Та бабуся ніколи й подумати не могла, що майже у 85 їй доведеться покинути рідне село Старі Петрівці і переїхати до великого міста. У совхозі робила далеко совземі. Працювала тим і дояркою, а ти пішла на двох роботах робила, бо не хвата. Постройка ж важко, знаєте, в мене дід був дуже нормальний. До ладу все було зроблено, дуже до ладу, дуже. Вони з чоловіком все життя складали копійку до копійки, щоб добудувати дім для себе та двох синів. За свою життя разу в відпустку не була. Будувала і будувала, робила і минуте. Зрізала і сідала в автобус, їхала. Трошки клубніки садила, а то квіти. Аби підзаробити ще, вирощену красу квіткарка возила до столиці. Це вся Оболонь мене знає. Вони мене люблять усі, всі. Сідала в одному і тому ж місці і торгувала поруч з метро. А у мене главкома раз на місяць. На місяць 4 000 на лікар. Просить, я піду, Боже, сохрани. Я лучше буду трудитися. Баба Галя полюбилася жителям району настільки, що люди, які живуть поруч, забирали її оберемки квітів ночувати додому, щоб старенька не тягла важкі відра назад в село і не кинула улюблену справу. Давайте нам оці квіти. Міняйте воду, дуже довго стоятимуть. Адже на старість у Галини Михайлівни залишились хіба що квіти. Молодший син загинув під колесами автівки ще дитиною. Чоловіка не стало 5 років тому. А зі своїм старшим сином жінка майже не спілкується. Обрізати треба? Утром капельку. Тільки так не стимете, щоб не поламати. Поняли? Спасибо. Вирощувати улюблені квіти і продавати їх баба Галя продовжила навіть під час повномасштабного вторгнення. Хоча особливо гучно біля її садиби було двічі. Вперше – ще у березні, коли уламок зробив вирву біля гаража. Вдруге – 16 червня 2023-го. Саме в той день квіткарка знов збиралася до столиці. Буду вже збиратися з квітками, нарізати. І стала ж, я ж кажу, поливати, і бачу по небу летить сулиця така, наче лента. І тут як бахнуло, а воно ж як бахнуло, видно, кирпич із хати попав мені на голову. Ну, я побачила, як і хата моя горіла. А це ж кухня була, і ванна була, і туалет був, все було. Одна баба Галя стала жива, а тільки ж убита. І з диркою в голові, у черепі осколки витягували. Після трагедії на цьому фото з закривавленою бабусею, яке розлетілося інтернетом, багато хто впізнав квіткарку з переходу на Оболоні. Вона ж мене на ноги підняла, витягла, ну чужа людина. Чи не однією з перших розшукати бабусю і приїхати до неї в лікарню вдалося волонтерці Алі, яка не раз купувала у старенької квіти і подружилася з нею. Волонтери за допомогою донатів людей зняли для старенької квартиру. Адже син забрав у баби Галі документи на її будинок і не допомагає матеріально. Він мені каже, кімната в тебе є, іди до мене живи. Іначе й добре, і все, ну жити не можна. Я не хочу з ним, ні. Просто не можна, просто. Ну якийсь він мене розстроює мене без кінця. Добрі люди, бачите, родина ж так поступає, що вчора йду в мене хлопчик, каже, тьотя Галя, я вас вже днів 4 шукаю, і дав мені 20 гривень. Ну це просто чудо. Просто чудо.
мені здається, що в неї є така енергетика, яка до себе притягує людей. Ми потребуємо якоїсь фінансової допомоги, щоб хоча б придбати, можливо, на певний час їй якесь житло, де вона би змогла би почувати себе комфортно. Бо власна оселя і перемога, яку баба Галя вже налаштовується святкувати, це дві найбільші мрії старенької. Чарку горілки вип'ю. Кота врач. Баба Галя, не обіжайтеся в ложечку, там буде видно. Він щось мене полюбив. А поки що радіє диву, яке сталося, коли вона знов приїхала до своєї зруйнованої хати. Кішка, яка зникла після прильоту, чекала свою господарку. Все время я думала, що вона, от Бог її сохранив. Ай-яй-яй. Як от Бога, яка кошечка. Білочка, білочка. А ще їй нарешті вдалося забрати зі згарища портрет молодшого сина. Юра цей покійний сильно любив квіти, сильно. Його вона поставить у новій оселі, тоді, коли її мрія про власне житло здійсниться.